В Одесі перевіряють пожежні гідранти. Рятувальники почали масштабну перевірку у всіх районах міста. Вже відомо, що в Одесі приблизно 10% гідрантів не працюють. Найближчим часом несправність буде усунено. Взагалі в Одесі понад 2000 пожежних гідрантів. Ми вбиваємо графік, цілий графік йде общий на город. Потім йде на водоканал, і вони там вже вибирають бригаду, направляють на тот или иной адрес, вот, и они это устраняют, эту неполадку.